Всім привіт, друзі! Це канал Game Life UA, і ми повертаємось до нашого проходження, звісно. До нашого проходження такої гри, як Final Fantasy XVI. Ну що, пігнали? Так, друзі, якщо чесно, то я навіть і не знаю, з чого сьогодні почати. Або піти по головному сюжету, так? Або піти спробувати вбити того дракона. Він все-таки мені не подобається, да? Те, що він мене переміг. І я не знаю навіть, можна спробувати новорізький варт. Да, прикольно. Ну вона ж таки музика це більше, да, бойова. Так, ну ладно, коротше, друзі, така справа. Підемо, напевно, ми зараз спробуємо вбити дракона, да? Зараз я хочу перевірити, в мене всі пойшини є, да? Да, всі пойшини є. Так, окей. А тепер, де той дракон знаходиться, я вже трохи забув, якщо чесно. Так. Орбел Клаб. Так. Ну, спіч. Ну-ка, давайте. Я просто трохи, якщо чесно, забув вже, де той дракон знаходиться. Зараз будемо його шукати. Так, і де він? Ага, все, можна сюди телепортанутися, все. Так, щоб до нього швидесенько, да, прибігти. До речі, зі мною вже Джорджо, а прошлий раз зі мною була тільки Джил. Може це якось також вплине на мій бій, да, з цим дракошкою. У мене Джорджа, Тогл, Джил, блин, 3 домінанти, камон, друзі. Фігово, знаєте що? Що вони не так-то сильно і дамажать. Хоча, все одно дамаг якийсь є, да, від них. Ну, коротше, я, якщо чесно, навіть не знаю, що мені робити, якою тактикою дотримуватися, правильно. Тому що цей дракошка, він дійсно, ну, офігевший. Може, треба мені якось по-інакшому і скіли вивчити. Ось він, бачите, вже здоровий такий, блин. Сильніше навіть, ніж Бахамут, якщо чесно. Так, ну ладно. Так, добре. Давайте ми одразу візьмемо і вип'ємо Стон скін. Так. Так, отлично, супер. Так, я ніфіга не бачу. Опа. Так. Ну-ка, заразок. Так. Так. А ну-ка зараз. Да, не попасти по ньому буде важко. Ну, Бахамут. О, на тобі, тварь. О. Так. І що, скільки я зніс? Блин, мало. Так, поки промазав. Так. Ай, блядь! Фух, стыд. Оу, фак. Починаються, блин. Так, зараз. Пробуємо таке тепер.
Так. Обережно, уважно. Треба в повітрі бути, тому що на землі буде повна срака. Ай, блядь. Так я не розумію, як він мене попадає по мені, блін, тварюка. Так. Так, зараз. Так. Надо дуже швидко рухатися і постійно його дамажити, тому що він, блін, офігевший. Так. Так. Зараз. Зараз. Тільки не вставай, бляха, не вставай. Та ну камон, давай, блін, назад давай, назад. Бляха, що таке? Що происходит? Що трапляється? Та ну, тихо, не. О, бляха! Так, стоп. Stone Skin. Так, бам-бам-бам. Так. Опа. І Бахамут. Так, що фігово, що він тільки на повітрі це робить. Так, бляха! Ні. Блядь, ну сука, блядь, ёбаний Бахамут! Твар! Я хотів нажати телепортацію, блін, а в Бахамуті ж нема телепортації. Коротше, коли він... Так. Ну, Stone Skin, якщо чесно, він взагалі, блін, не сильно таки допомагає. Коротше, тут тільки Феніксом, якщо чесно, ти можеш його вбити. Ай, бляха, це фігово, щось якось фігово я почав. Так, тихо. Так, і... Коротше, коли він в повітрі, то взагалі треба одразу на Фенікса переключатися і бути також в повітрі, тому що інакше тобі буде просто капздець. Він тебе з одної плюхи вб'є, блін, нафіг. Так, переключаємося швидко. Опа. Так. Опа, тихо, переключаємося. Опа, бачите, все. Ось так от треба. Все, в повітрі. Та бляха. Камера гребана. Повітря! Так. Бляха. Так, повітря. Ну, бляха. Та ну, камон, ну, блін, ну ви серйозно, ну, як він так може бити тебе, блін, ну, камон, друзі, блін. Так, щас. Gradually feel limit breaks, gauge for 33 seconds. Item unavailable at this time. Ну, а чому, блін? Якого біса воно unavailable, блін? Пам-пам-пам. Так. Gradually feels limit break gauge for 33 seconds. Я не розумію, якщо чесно, що це таке.
It is said that once all limits are made to be broken, but that doing so is easier said than done. Який ліміт, блін? Так. Так. Быстро, швидко. Швидко. Повітря, повітря. Бляха, ну як ти по мені попав? Я взагалі, блін, не знаю, як ти попав по мені, блін. Так. Так, так, так. Так. Ну бляха, ну камон! Та той піздос. Блять, ну і це, знаєте, це от те, що він може тебе просто вбити з одної плюхи. Це мене просто виводить, я не знаю, блін. Так. Окей, треба сконцентруватися. Ось так от. Треба робити так, щоб він по мені взагалі не попадав. Тому що якщо він попадає, це требздець. В жопу, блін, на тобі. Лучок Бахамута. Так. Так. Бляха, ну йобана камера, блядь. Ну це просто, блядь, мене воно бісить. О. Так, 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 так. Так. Так, одразу, бляха, до нього. Ну, йобана курва, блядь, ну серйозно, ну ти така кончена петушара, що просто піпець, блін. Я не знаю, що це таке, би не вип'ємо на всякий случай. Так, камера, я не бачу, бляха, ніхуя, блядь, не бачу. Ну як ти, бляха, я в повітрі? Як ти мене, блін, попав по мені, блін? Ну це ж, ну це що це таке, блін, ну дійсно. Та ну пиз... Даріки. Так. Ну я не знаю, друзі, ні, я напевно його поки не пройду. Я не знаю, ну це просто, блін. Це просто якийсь жах, блін. Ніфіга собі, блін. У мене залишилось 5 баночок і... Да, і це дуже мало. Блін, камера, бачите, вона просто, бляха, блін, гуляє десь там, блін, по собі, блін, сама. Ну, бляха, піздос. Та ні, ну бляха, ну це просто, я не знаю, все, пішов в жопу, блядь. Серйозно. Пішов в жопу, блін. Це просто якийсь, я не знаю, блін, ти в повітрі знаходишся, да? А він робить цю крутилку, блін, і...
І тебе просто нахуй з одної плюхи тебе вибиває. Ну це просто трешак. Повний причому. Повний трешак. Ну ми прийдемо ще раз до нього через деякий час. Ну капець, я в шоці. Він тебе нафіг... Тобто, коли він робить таку фігню, треба якось по-інакшому себе поводити. Я поки не знайшов як, блін. Ну і прикол в тому, що без домінанта Фенікса і без... Слухайте, може мені треба якось телепорт вивчити у Фенікса? Да, 375 краще. Він типу буде довше, чи що він буде, блін, не зрозуміло, якщо чесно. У мене, до речі, 4000, блін. Я не вивчив другий скіл Бахамута. Міг вивчити. Я просто поки не знаю, якщо чесно, що мені вивчати. З одного боку можна... Коротше, не знаю, я думаю. Може ви там щось порадите мені в коментарях, що можна зробити з цим усім. Рамус мені подобається, але я не знаю, може мені вивчити до кінця ульту Рамуса. І я потім можу його з кимось состикувати. Не знаю ще, не знаю. Так, окей, куди нам взагалі йти, блін? Куди нам йти? Так, а чому ми тоді... Так, стоп, ми якось не так пішли, що? Чи що? Да, ми якось не так пішли. Давайте підемо нормально. Так. Так, мені треба ось туди, от там якийсь є прохід чи що, блін. А ну-ка зараз. Да, ось сюди. І тут, наче, є прохід. Да, тут от мост по мапі ми бачили його. Так, я зараз не хочу на цих пітушар витрачати свій час, якщо чесно. Боже мой, тут бляха... Куриця, бляха, яка не може нормально поворачувати. Чекобот, блін. Так, стоп. Ми правильно йдемо? Правильно, да. Йдемо сюди. Так, цих пітушар ми пропускаємо. Тому що якщо буду ще так от усіх мобів вбити, блін, то... Випис буде тільки про те, як ми йдемо до нашого завдання, блін. Так, ну да, ми тут були, я згадав, да, ми тут допомагали чуваку, який, да, був раненим. Да, тут ми вбили акашиків в цьому селі. Так що... А ми направляємось в якесь королівство, да, типу вільних людей, вільних народів, якось так воно зветься. Тому що на нього також напали акашики. We're nearly there. Have you been to Tabor before? There are a few places I haven't. Так, а де це ми, блін? А, ніфіга собі, блін, ми тут ще не були. Where now, Joshua? There is a residence just inside the city gates. She awaits us within. Давайте.
My Lord Marquis, it is an honor. I am Yotei, Knight of the Undying, charged with the protection of His Grace Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix. Of course. It all makes sense now. Would you care to elaborate? The Undying are loyal servants to the ducal throne. Or more specifically, to its heir. They have served our family for generations, albeit from the shadows. Since their inception, they have been tasked with the preservation and enactment of the rites of ancestral communion. After the events at Phoenix Gate, it was the Undying who delivered me to safety. And since the day I left Rosaria, Yotei has been my constant companion and protector. Without her sword, I would not have survived my journey across the realm. Rise, Lady Yotei. You saved my brother. I owe you a debt I can never repay. I but did my duty. Come now. Tell us what you've discovered. Your Grace. It is as you feared. The vessel we spied off the coast of the Crystalline Dominion on the night of her fall. It was the Einherjar. Beyond any doubt. The Black Galleon. Joshua, the Einherjar is the Royalists' flagship. What business would they have in the Dominion? Upon learning of Waloed's involvement in recent events at Drake's Fang, I sensed the malign influence of Ultima, and bid Yotei and the Undying look into the matter. We have reason to believe that the Black Galleon weighed anchor shortly after the fighting began, and set a course due south. For Canva. Then it is Waloed knights who besiege the cities. What is left of them, yes. And the Black Galleon sails at but one man's behest. Barnabas Tharm. But are we truly safe here in the Agora? The city guard have been paid, if that's what you're implying. All the more reason for them to run. Well, you are free to leave, Lord Minister. Markets abandoned, warehouses aflame, blackened hulls choking every port in the capital. Canva is ruined. The realm teeters on the brink of chaos, and all you can think about is commerce! Forgive us. We were not aware Dhalmekia now subsisted on charity. Not quite. How dare you! Distinguished members of the Council, you must forgive His Majesty this intrusion. What is the meaning of this? A trifle crowded, but I fear it will have to serve, my liege. Very well. My colleagues, do you not see? The king! He has come to save us from the Akashic! He is a gift from the heavens, divine intervention, our very salvation. And of course, if it is compensation he requires, we would be most willing to negotiate a fair price for services rendered. Fools! Your ignorance unbecomes you. Your Majesty, correct me if I'm wrong, but I would swear that the fiends washing the cobbles of Canva with the blood of her citizens wear the colors of Waloed. Ha! So you do not deny it. Guards, fetter them, and see our guests to the dungeons!
Enough. Pathetic creatures. That you should imagine yourselves worthy of salvation. The girl is still here, somewhere in the city, her consciousness fair dripping with her late father's hubris. A consciousness to which Mythos is inextricably bound and inexorably drawn. See that he is made welcome. Yes, Your Majesty. Come, Mythos. Surely the prince's light cannot have sated you. So then, how long has Waloed been under Ultima's control? How long indeed? Based on what we know of Barnabas's actions, I would guess some few years, mayhap more. But to what end? What does Ultima want? The tapestry. Show them. By the flames. Phoenix Gate, Drake's Breath, and now here. But what is it? It is old, ancient, even. Naught remains of the faith it represents, save what can be gleaned from the image itself. None could tell me what the one in the apothecary meant, even the Undying. But I believe it may be the key to discerning Ultima's purpose. That figure in the center, the one beneath whom the icons congregate, that I believe to be Ultima. He is a god, or at least godlike, his very existence beyond our ken. The icons, and by extension their dominance, are meant to be his subjects, and while some, like Barnabas, have accepted this role, others have rejected it, like you, Clive, which is rather inconvenient, as it appears he needs you most of all. And gods don't like to be disobeyed. No, I don't suppose they do. Clive, may I tell Yote of the lake? By all means. Yote, I will be accompanying my brother to the Free Cities. Whilst we are afield, I would have you watch over those Clive has made his wards. Omielos delan tuisag ilith. Though well concealed, the hideaway lacks trained fighters to defend its occupants should they be discovered. But it is my duty to... As it has ever been my brother's duty, remember. If that is your wish, Your Grace. But please be safe. If aught were to befall you, You have my word. Farewell, my lord, my lady. We are in your debt, Yote.
Let's find our friends. Коротше, ось так от називається. Дівчина йому допомагала, да, весь цей час. Да, весь цей час допомагала, да. А коли з'явився брат, все, до побачення. Ну, що сказати. Дуже цікаво. Коротше, на Free Citizens напали Валут, а не Акашики. Це, я так розумію, як пастка для мене, правильно? Щоб я з'явився. Free Citizen где-то десь... До речі, стоп. Це ось це, да, Free Citizen? Правильно? Це столиця Далматинської республіки. Жалко, що не пишуть, якщо чесно. От бачите, столиця, а я не можу туди прийти. Коротше, да, Валут напав на Free Citizen. Карнавар, якось так вони звуться. Але він, бачите, він шукає дівчину. Там було сказано. Я так розумію, що там наша подруга з кораблем. Блін, 103 тисячі у мене і 10 тисяч, блін, коштує. Я в шоці. A fine choice. Я в шоці. A fine choice. Of course. A fine choice. Так, давайте все візьмемо, блін, дракона грьобаний. Take care. Тільки затрати від нього. Так що, коротше, друзі, да, Валут напав на Free Citizen, так розумію, він шукає нашу подругу, і Валут під владою... Валут під владою Ультіми, да. Да, і вони чекають нас. А оце зображення, таке враження, що це не Ультіма, а це ми. І прикольно про подругу розповіли, що у подруги з якихось там Undying, типу, да, безсмертних, якась організація безсмертних. І це вона врятувала Джорджа, да, і саме вона його витащила. І тому, да, фігово, що, знаєте, вони її не взяли з собою. Вона могла просто піти з нами, дівчина. Да, а він їй сказав кудись там йти, а я тільки не зрозумів, куди саме. Is that blade for hire, perchance? Because I have a mind to make a killing. Figuratively, I hope. Well, yes and no. A passing caravan carried with it a rumor most fortuitous for one in my trade, that an elder Dread Evis had been sighted in the fields of Korava. Dread Evis are aggressive beasts. Compelled as they are to acts of violence, few survive to maturity, but those that do develop a hide of phenomenal value. A hide you want to sell? Eventually, yes. Though I would have it tanned first that it might be crafted into marvels the likes of which the world has never seen. Dread Evis skin is a rare thing indeed, but the worked hide of a well-aged beast, now that would fetch such coin that Gilbert himself might weep with envy. Bring me that beast's skin, and I will share with you the bounty of our combined labors. All right. I'll hunt your Evis. Of course you will. When one lives in such troubled times, it is a fool who lets opportunity slip his grasp. Leave Tabor through the east gate, but take the path that branches west. Once you reach the checkpoint at Tovany, you are a mere stone's throw from the fields of Korava. I eagerly await your safe, and above all, triumphant return. Коротше, він кожевник, чи як там правильно сказати, да, і він там шукає якусь там дуже рідку кожу. Рідкісну кожу. І ось тут от вона, скін трейд.
Так, а давайте тепер підемо, куди там нам? Так, це на скінтрейд. А це сюди. Де там? Камон, що це таке? Асасін? Cyril. How fares the search? Well, Your Grace, my report shall be with you ere long. Ah, yes. Yotei is otherwise engaged, at my behest. And the duty of wardenship? Fulfilled. For as you see, I've been reunited with my first shield. I am Cyril, Knight of the Undying and bearer of the Burning Quill, charged with chronicling the mortal deeds of His Grace, Joshua Rosfield, keeper of the Flame of the Phoenix and rightful Archduke of Rosaria. I entrusted Cyril here with overseeing the investigation into Ultima's origins. Findings from his brothers and sisters afield are delivered here to be collated and catalogued. Just how many Undying are there? Not nearly enough, milady. Yet we are glad to give our all in service to the Phoenix. Such is, and has ever been, our creed. Коротше, це асасіни. I see. You have your associates, I have mine. But you may now think of them as ours. That won't be a problem, will it? The Phoenix is our sun, and we but the shadows that quicken in his radiance. It is from the darkness that we serve, both him and now you. Камон, друзі, а ви, типу, блядь, не знали, що... Accept this token. For as long as you bear it, members of our order will reveal themselves unto you, if there is nothing further. No. You are dismissed. Your Grace. You are dismissed. Блядь, ти свободен, блядь, іди. It's a Canva then. We'll talk about this later. Коротше, Джордж зв'язався з асасинами. В цій грі взагалі все є. Є і Ескалібур, і Ентерпрайз, бляха, і асасини. Блін, а де там це? Як мені потрапити? Мені, так розумію, на гору треба чи куди? Ну я не можу, правильно, отак от просто. Да, вон, ось він. А на гору вон там, от, да, можна було зайти. Так що, в мене відкрилися якісь завдання асасинів? Ні? Жалко. І він такий ще каже, типу, що ми служили твоєму брату на це, тепер, типу, будемо служити і тобі. Я такий, камон, друзі, а ви, типу, бляха, не знали, да, що я живий, блін, що я тут ходжу, знищую кристали матері, воюю з кубкою, тобто ви, бляха, така організація, і не знали, що я є. Finally, no one was paying me the slightest heed. Is something wrong? At the university, the students would hang on my every word. Sadly, this far from home, I'm just a vagrant greybeard. The university? You're a scholar. A specialist in ancient cultures, the most accomplished in all Valisthea, some have said. Not that I look the part in these tattered rags. In my heyday, no obstacle could have kept me from my studies. Yet here I am, a wizened windbag, bested by the many steps of Tabor. The answers I seek lying just beyond my enfeebled reach. Would you do an old man a kindness and brave the stairs in my stead? You'll be amply rewarded, of course. Climb the stairs and memorize a few inscriptions for me.
Assuming you know your letters, that is. Some courteous soul is rumored to have carved clues to Tabor's rich history into stones dotted about the village. 3 of them, to be precise. 1 each to the north, south, and east. I'm here in the hope that those carvings might shed light on a riddle I've been pondering for some time. Namely, the otherwise undocumented origins of Tabor's unique people. People quite unlike those of neighboring lands. I can't promise I'll remember everything perfectly. Remember what you can. I'll piece together the rest. Make for the domed pavilions, and you'll have no trouble finding the stones. Коротше, я зрозумів, друже. Це якийсь вчений археолог, чи хто він там, блін. І він просить, щоб я... Ух ти, йобаний, блін. Ви дійсно, блін? Memorize the Southern Stone Instruction, memorize Northern Eastern. А що їх типу йоханий. Дивіться, блін, їх десь декілька. Ну, зараз пробіжимось, коротше. Треба запам'ятати, коротше, що там написано. Children of the hunters, now tires of the wind. Reap her promised blessing and give praise her Grecian hand. Коротше, чесно, я... Farmers must have settled here in Tabor. Давайте просто пробежимося зараз. А що це таке? А, прикольно. Чувак, я в тебе скарамиздив пару грошенят. Я, чесно, не хочу просто зараз читати про це і перекладати. Я вибачаюсь, друзі. Що в мене сьогодні нема такого настрою. Так, а що це таке? Ага. Зараз просто виконаємо швидесенько квестик. Позбираємо, бачите, гоблін коїни, да, які ми потім можемо продати. І за що також отримати гроші. Я тільки сподіваюся, що Guardians of the Crystal. Тільки сподіваюся, що мені не треба буде послідовательність йому казати. Так, ну все, друже. Камон, діта, ти, бляха, не міг, блін, просто пройтись, блін. Ну, це трендець. Ти ж, бляха, не ліз нікуди, ти просто, блін, погуляв, блін, пройшовся, блін. Якийсь трохи глупий, якщо чесно, квест. Ну, бляха, я ж казав, блін, ну, піпець. І що робити, блін? Я так розумію, що... Блін, ну так і знав, бляха. Що треба було запам'ятати. О, ну я хочу пройти квест, якщо така вже тема пішла. Давайте загуглимо тоді, блін. Я зазвичай таке не роблю. Але, ну, соус це юг, на югі, скоріше всього, було написано, що оце от саме дитина, The Great Good Mogul, хоча ні, бляха. Коротше, FF16, what was written, та, бляха, сейчас, секундочку, what was written on the stone. On the stone. What was written on the stone? What was written on the stone to the south? Guardians of the Crystal. Ага. Окей. Так, секундочку. Guardian of the Crystal. Guardians of the Crystal.
The first stones of Tabor. Sacred hold thy noble blood, till ends the mother's labor. I'm pretty sure that was it. Fascinating. It would seem the founders of this city were descendants of those fallen charged with protecting the mother crystals. But whatever could have driven the Guardians so far from their sacred charges, I wonder? The engraving to the north is next, I think. Да, все вірно. North is next. What was written on the stone to the north? Wanderers of the Golden Plains, точніше. Оце от друге. Може просто щось цікаве, знаєш, він мені потім дасть такий дід. Типу, на, і мільйон золотих монеток. And make these rocks a home. Or I think that was it, at least. No doubt you're right. There are vestiges of nomadic customs in Tabor its guardian roots could never account for. This is proving most enlightening. Now, for the final stone. Да, звісно. Children of the Huns. Коротше, це от... Да, це от останній. Бляха, а що це? Children of the Hunters. Ох ти, йома, тут все Children of the Hunters. Ви бачите, курва? Так. Children of the Hunts. Тут написано... А тут усюди Children of the Hunters, а в мене написано Children of the Hunts. Now Tears of the Land. Ага, вот, бачите? Children of the Hunters, now Tears of the Light. Of the Land, да? Да. Ну, давайте це от. Children of the Hunters, now tillers of the land. Reap her promised blessing, and give praise her gracious hand. That's all three. And so, we add primitive farmers to Tabor's founding peoples, the final piece of the puzzle. 3 engravings, one for each of the 3 peoples to have settled Tabor in ancient times. Guardians of the Mother Crystal, wanderers from across the plains, and last but certainly not least, hunters turned farmers. Ну все, дідуган, коротше. It was so difficult to trace the roots of Tabor's culture. Those roots reach down through 3 distinct traditions. Ох ти, боже ж ти мій. One cannot help but wonder why this fact is not better known among scholars, given that the stones stand here for all to see. Too many stairs, perhaps. Too many by far. Here, and thank you. Ну що ти, кристалу? Мідон? Золотих? Що там? Давай, показуй. Шмотка фіолетова. Давай, що нам дав дід? Один гоблін... Бляха, ну це... Один гоблін коін. Да, дід, дякую тобі. Дякую. Ох ти, бляха, просто виручив, так виручив. Дивіться, ми можемо піти, напевно, там буде потім прохід. Правильно? Давай, я хочу спригнути. Ну чому тут не можна просто взяти і спригнути, бляха? А? Фігово. Задрали. Так, до речі, друзі, я ж хочу, щоб ми якось, може, в мене буде виходити швидше робити випуски, і я не хочу їх робити дуже довгими, знаєте, може вийде робити їх кожен день, але, знаєте, там десь по часу. Да, це буде набагато довше, більше випусків, да, але просто я помітив, що якщо я роблю, якщо чесно, 2-годинний випуск, да, то ну, дуже довго потім монтувати його. Там просто дійсно... Да, Джош, це right way.
Що ти мені що, не довіряєш своєму першому щиту? Да, як ти мене сам і назвав. Так, а що це таке? Мені цікаво. Що це таке? Що це таке? Що це якісь... Це типу елітні моби? Ох, блін. Якщо чесно, це взагалі випадково, я навіть і не шукав, просто мені було цікаво, що там таке, знаєте, це, ну, блін, апендікс цей от, і... Ох, ніхуя собі, Джоша, бляха, ну ти непогано так. Ви бачили, що Джоша замутив, блін, знаєш, так одразу порвався там просто, блін, навіть швидше відреагував, ніж його там перший щит. Давай. Давай. Зараз, бляха, ми тобі покажемо силу Бахамута. Так, є. Ох ти, курва. Іди сюди. Зараз. Та, друзі, після дракошки, якщо чесно, ну це якийсь дитячий репіт. Да. Я навіть не буду хилятися, напевно, блін. Я маю на увазі, ну, баночки, да, пити. Так. Опа, я візьму зараз і вас зафігачу ось так от. І потім ще отак от візьму, би не зафігачу. Так. Та не бий мене поки. Заждіть. О, нарешті! Пігнали. Ой. Так. Зараз. Так, тихо. Тихо, я хочу спробувати, не вживая хілки, цих петушар пройти. Я думаю, що в мене вийде. Да, тут він же все. Все. Та, фігня повна, блін. Ранг С. Та. Навіть не кажіть мені нічого про ранг С. Ну і, звісно, і... Як то кажучи, награда така сама. Так, ну добре. Де там мій чокобот? Чокоботи. Вперед, чокоботи. Де там моя команда? Все. Так, добре, ми, коротше, виходимо. Зараз і надо slay a dread Eos of the Feud Caravan. Ну, коротше, треба якусь шкуру добити, да, для нашого цього квесту. Напевно, якщо чесно, ми оцю шкуру добудемо. І я хочу, напевно, на сьогодні, на цьому випуску, точніше, завершувати. А що це таке, блин? Я не розумію. Так, я не понял, це що, петушари якісь, блин? А ну-ка, закинуть наші вороженки. Давай-ка. Так. Це є. На. Та. Петушари. Нормально вообще, блин. Розбійники. Влаштували собі тут табор, да, щоб у всіх мирних жителів брати з них якусь там награду, да. Так, а тут я не можу, да, типу, пройти. А чому я не можу тут пройти, бляха? Якого біса? А ну-ка зараз, секундочку. Чому ось я не можу тут пройти, а? Що тут таке?
О, бачите, ніфіга собі, так треба було мені одразу би, якщо чесно, сюди прийти, блін, коли я іслідував. Бачите, я міг сюди телепортуватися і все, блін. А що це таке, ну кажи? You lost stranger. Ой, та йди ти в сраку. Так. Де там мій чокобот? Так, ну що, давайте ми зараз цю шкуру зіберемо, як ще правильно сказати, позбираємо. Позбираємо. Так, це воно, да? А, ні, це не воно. Бля, нафіг я... Так, ну... Так, зараз. Так, давай. Так. Я не знаю, що швидше. Це швидше буде. Блин, бачите, як Джошуа взагалі там фігачить? Ніфіга собі, блин. У нього у Фенікса, походу, крутіше скіли, ніж у мене, блин. Мені ж фігово, знаєте, що я, типу, домінант... Та я не тільки домінант, я, бляха, це його, знаєте... Як він там, як його там звуть, блин? Так, а що це таке? Так, а кошка... А мені треба кошку вбивати? Все, ну-ка, секундочку. Я просто не пам'ятаю, якщо чесно. З кошки треба якусь... Може це з кошки треба також награду? О, не награду, а шкуру зібрати. Так, зараз. До речі, я згадав, прикольно, да, взагалі був меч взагалі у Одіна, да? Ми бачили в серії, як згадав би, вже скільки часу пройшло з моменту... Та, бляха. Та, ну бляха. Коротше, дістав. Іди сюди, курбо. На, тобі. Все. Як Одін, да, там тих гвардійців вирубили, да, одним ударом. У нього якийсь меч, да, який там все просто проходить, блин, да, через себе, да. Ну давай вже, камон. Все, нарешті. Дякую тобі. Ні, бачите, ні, ця кішка не то. Не то. Так, ну давайте вип'ємо, хай пише, на то вже дістало. Що в мене нема здоров'я. Якось на Карпатах. Дракошка, да? Ну окей, давайте тоді дракошку зараз вб'ємо. Так, ну, камон. Так довго будеш? Так, давай. Так. Так. О, прикольно. Так. Дивись, я його вже майже вбив. Ого, ніфіга собі, блин, Джошуа. Непогано так тебе. Так. Ну все, кінець. Кінець! Ой. Вот. Irish Skin, да. Це, напевно, те, що мені потрібно. Так, ну все, да, це такий був швидесенький квестик в мене. Зараз підемо його здамо. Так що так. Ну що, друзі, ти там мені, точніше, друже, ти мені там обіцяв якусь супер броню кожану. Може вона мені допоможе з дракошкою? Here's your hide.
As requested. I worried you might never return. Quickly, let me see it. Oh, as supple as a maiden's cheek, yet as adamant as her virtue. This is everything I had hoped for, and more. Clearly, my trust in you was not misplaced. You must be a hunter of considerable talent to have bested the beast with nary a scratch. Join me as my honored partner. With my means and your might, we shall be as wealthy as the merchant kings of Zemeckis. I don't plan on making a habit of this. I'm busy enough as it is. Very well. Though I believe fate had a hand in our meeting, it would be unbecoming of me to beg. Do not allow me to keep you from being about your business. Here, for the hide. Камон, що ти мені просто гроші дав, блин? Goblin Coins. Один, як і той дід. За убивство дракошки. А ні, о, та ти що, розщедрився? Він мені прямо 100 монеток дав. А, погоди, так це навіть using for crafting. Bloody Hide якийсь, да, і метеорит. Та? Кошмар. Кошмар. Так, окей. Що це таке? Well, this isn't at all foreboding. Так. Так. О, це що? Це типу мені оце от Undying. О, да, прикольно. My lord. Та ти що? Ніфіга сі, та ти смотрите, блин, скільки тут. Ух, та ти що, блин. Undying at your service. As bearer of the burning quill. Так, а стоп, Стоп, ти не розмовляєш? Камон, серйозно? Ладно, короче, фігня, давай. Зараз не хочу, я чесно, про Undying чути. О, бачите, як преобразилась? Да, хата? Бам-бам-бам-бам-бам. Ну, короче, отряд асасинів, бляха. Да. Асасини в Final Fantasy, от же ж, блін. От же ж. Так, короче, давайте ми підемо на нашу базу. Подивимося, якого ми там моба вбили. О, та ні, ну бляха, така музика тут не підходить. Ти ще запам'ятаєш музику, яку я виставив? Ну це ж фігово. Давай там щось, блін, не знаю, таке спокійне, блін. Hide, sorrow. О, от, да, от така от, о, просто ідеально. Ідеально, да. От якраз для хайдвея, блін. Відвічно, як то кажучи, да? Що там? Що ви там побачили вже? Так, дивіться, нема ніяких завдань, да, блін? Капець. Загорі, да, нічого? Нічого. Так, і що ми там за моба вбили? Угу, ну да, ось цих от собак, я згадав. Ех, дракошка, блін. Back again? How may I help you today? One must understand one's place in the world. Ох, ти бачите, слухайте, ну-ка, що це таке прикольне? Ага, The Carnival City Guard і Валоед, да, The Royal King of Валоед. Да, вот Old Conver, Free Citizen of Conver. Коротше, на вільне місце Карвен напали Валоеди, блін, а не Акашики. А Валоеди, вони служать, так то кажучи, Уйтімі, да? Ага, The Imperium Province of Rosaria, капець, блін. Here's the latest information I Вже би have. якось, не знаю, трохи змінили, не знаю, так. А тут нічого, да? В мене з'явилося, напевно, да, оці от Undying. Undying.
коротше, понятно все. Thus Все ends today's зрозуміло. lesson. Все зрозуміло. Так. Ага, reading table даже в мене там щось є. Ну-ка, давайте підемо подивимось. Що ж там в мене за reading table? Жалко, що неможливо якось швидесенько рухатись от по нашому хайдвею, да? А то якось поки ми там добіжимо туди, поки вибіжимо звідси. Давайте поки зайдемо на нашого. What do I owe the honor? Я нічого, Sorry, да, не won't можу, be. блин, поліпшити, блин, так далі. Ну-ка, зараз Екскалібур. Ні, всі мечі, бачите. Так, R1. Так, тут в мене все. А це я не можу, да? Бо в мене, бачите, Станет Ой Close, якийсь Marble Flowers. Де б його знайти Marble Flowers? Його можна добувати просто. Якось, да, все це дивно. Да, ніфіга. Скучно. Да, фігово, що не можу якось себе покращити, щоб мене цей дракошка хоча б не з одної плюхи вбивав, да, блин? Якщо там не встигну якось ухильнутися, блин. Та ти що, ніфіга себе буде написала? Мені шкода, що ви в обох, да? Що вам обом довелося запутатися в хитросплетінні мого брудного минулого. Але завдяки твоєму втручанню я нарешті змогла покінчити з проблемами, які занадто довго гноїлися. І тепер, коли нарешті все зроблено, можливо, я зможу відкинутися на спинку крісла і насолоджуватися новим світом, який ти так прагнеш створити. Та й не потрібно мати пару очей, щоб побачити все те добро, яке ти зробив. Херон. З вашої відсутності я повинна дивитися на мої нові обов'язки, надаючи їм усілякий захист, який тільки зможу. Я лише прошу вас зробити те ж саме для його величності. Коротше, він її кудись там відправив, да, на нові обов'язки якісь там, і вона просто нам нагадала, що а про братіка не забувай. Коротше, друзі, слухайте, я не хочу, як я казав, багато дуже робити відео, да, двохгодинні, тому що мені здається, що і вам не цікаво таке дивитися двохгодинне відео, як фільм, бляха. І мені буде легше, да, монтувати все це. Тож, коротше, будемо робити по годині, а може, якщо я буду робити по годині, то може я і зможу робити, випускати, як і раніше, кожен день, да, відео. Не знаю, подивимося, коротше. Будемо щось робити з цим, тестувати і так далі. Отже, друзі, дякую, що додивилися. Ми сьогодні не так багато зробили, да, але все поступово, да. Ми ж проходимо, ми насолоджуємося грою, ми вже все зробили. Ну, на дракоху я вже більше поки не буду ходити. Ну, я маю на увазі, що треба трохи потренуватися. Будемо виповняти в наступному випуску головну сюжетну лінію, да, підемо визволяти карнавар, да, від Валуда. Ну і, напевно, там будемо битися вже з Одіном. Да. Тож, нагадую вам про коментарі, про подобайки, про підписку. І найголовніше, друзі, да прибуде з вами сила. May the force be with you always. Bye-bye.